Припинення процесу розширення ЄС на західних кордонах України несе у собі потенційну загрозу глибокого розколу Європи. Про це заявив екс-президент Віктор Ющенко на міжнародному форумі з питань Центральної Європи в іспанському Сан-Себастьяні. На його переконання, без України європейський проект виглядатиме незавершеним. Поговорити про євроінтеграційні процеси України та позицію України на міжнародній арені ми запросили до студії дослідника Інституту Кеннена у Вашингтоні Сергія Федунюка. Дякую, пане Сергію, що знайшли час. Отже, наскільки, на вашу думку, Європа готова дослухатись до подібних закликів? Перш за все, я хочу сказати, що я згоден з закликом Віктора Андрійовича. Зараз, на жаль, Європа знаходиться в такому стані, що, мабуть, вона не зовсім може піти на зустріч Україні і почати процес інтеграції. Максимум, на що Європа згоджується, це асоціація, але, на жаль, поки що без перспективи членства. Справа в тому, що Європа має дуже велику кількість внутрішніх проблем, особливо економічних проблем, а також процеси політичної адаптації Лісабонського договору. Тому зараз оце той максимум, який Україна може отримати, принаймні в короткотривалій перспективі. Але я думаю, що я оптиміст, я думаю, що далі через кілька років процес піде. Ви сказали про проблеми самої Європи. Які перепони стоять, якщо говорити щодо України? Тобто, які проблеми в Україні у зв'язку з інтеграцією? Перш за все, я хочу сказати, що основні проблеми для інтеграції створює, мабуть, не Європа, а Україна. Мова йде про внутрішні процеси в Україні, і, на жаль, деякі речі дуже насторожують європейців. Зокрема, багатьом європейцям, не лише європейцям, до речі, і Сполучених Штатах Америки, здається, що в Україні наростають авторитарні тенденції. Хоча Україна ще залишається в полі демократії, але якщо процеси будуть продовжуватись так, як вони йдуть, то виникне серйозна загроза цього. Тому європейці дуже на це дивляться уважно, хоча, відверто кажучи, мабуть, Сполучені Штати Америки більше переймаються проблемами демократизації. Європейці дивляться більш прагматично. З точки зору економіки, звичайно, на позицію Європи впливає і позиція Росії стосовно української інтеграції. Але, в принципі, все залежить від нас. Наскільки Україна буде віддана справі демократії і в цьому тому, що зв'язано з демократією, тобто верховенство права, дотримання прав людини і тому подібне. Наскільки важливою для України є подібна інтеграція? Яка користь, які позитиви вона принесе самим громадянам і Україні загалом? Якщо говорити в такій широкій перспективі, то інтеграція України до Європейського Союзу означатиме перехід України в іншу цивілізаційну якість. Mm-hmm. По суті, це визначить долю нашої країни. Мені навіть так здається, що якщо Україні вдасться інтегруватися в Європу, в західний світ, то це і зробить дуже серйозний поштовх українській державності. Поки що Україна як держава існує, але до кінця такої впевненості навіть громадян України, в сусідів України немає. Як тільки Україна стане частиною Європейського Союзу, цього клубу, тоді, мені здається, навіть з'явиться така психологічна впевненість громадян України, що нарешті так, держава відбулася, точка неповернення пройдена. Тому що зараз, відверто кажучи, немає такого відчуття, що ця точка неповернення, вона не пройдена. Тобто Україна зараз зависла. І зрозуміло, що буде велика кількість вигод і для простих громадян. Почати з того, що підвищиться рівень життя, відкриється європейський ринок для роботи. Ви знаєте, що українці вже явочним порядком відкрили Європу для себе, але тоді це буде легально і Україна стане інтегрованою частиною європейського економічного простору і політичного. У нас залишилося 30 секунд. Чи є Україна сьогодні самостійним гравцем на міжнародній арені, якщо можна в 30 секунд? Україна намагається бути самостійним гравцем і зрозуміло, що за 20 років світ звик до існування України. Але говорити про Україну як абсолютно самостійного гравця поки що, мені здається, трошки зарано. Мені здається, інтеграція до Європи зробить її більш самостійним гравцем, ніж вона є на даний момент. Дуже дякую вам. І нагадаю, в гостях «Час Тайму» був дослідник Інституту Кеннена Сергій Федуняк.